насправді ми живемо в 21 столітті, і жінці в церкві, як і будь-якій людині, чи то чоловіку, чи старшій людині, чи молодшій людині, потрібно поводитись благочестиво. І не в одязі спасіння, і не в штанах, і не в хустині спасіння. Якщо ми візьмемо ту ж саму хустку, якою покривають голову, то можна заглянути в історію України. І ми там побачимо, що заміжня жінка обов'язково мала покривати голову. Дівчата до заможу, які мали довге волосся, не покривали голову, носили віночки, і в храм знову ж таки могли заходити, не покриваючи голову. Тому що традиція покривати голову фактично прийшла до нас більше зі Сходу. Можливо, навіть вона символізує, ця традиція покривати голову певною мірою смирення жінки, так, перед чоловіком, оце структура патріархату. А що говорить нам Священне Писання? Що церкві немає ні людини за національністю, ані людини за статтю. Так же немає ні чоловіка, ні жінки, всі ви Божі. І вона так вкоренилася, можливо, в нашому народі під впливом Російської імперії, так, коли насаджували не так духовність, а і через церкву насаджували ці наратив в імперії. І знову ж таки робили жінку певною мірою безправною. Безправною перед чоловіком, безправною перед суспільством. Оце примусове накривання голови, воно не має ані підґрунтя духовного, ані чогось так надзвичайно важливого, догматичного і богословського. Так, чому покривали голову? І апостол Павло про це пише. Через сором короткого волосся. Тому що в ті часи, в далекі часи, жінку, яку ловили на блуді, обстригали на лисо. І тому через сором того, що могли подумати про неї люди, якщо жінка мала коротке волосся, через те, що значить, вона була спіймана на блуді, значить, вона блудниця. Про одяг, звичайно, є люди, які готуються йти в храм, які готуються йти на службу. І відповідно, кожна людина, та, яка вже знає, що вона йде на службу, звичайно, що вона не одягне на себе щось таке, яке буде викликати в когось, можливо, якесь нерозуміння, особливо в нас є старше покоління, які беруть на себе такий образ судді і стараються судити або комусь без благословення священника чи без благословення церкви розказати, що так не можна. Справа в тому, що ніхто такого благословення не дає, тому що кожна людина може війти в храм і має право війти в храм в такому вигляді, якому вона є. Знову ж таки, є люди, які просто гуляють поруч з церквою. Двері відчинені. І от в людини бажання зайти. Не заходити, тому що немає спідниці. Звичайно, що ні. Коли є бажання, потрібно заходити. Бо ще раз і ще раз, ані хустка, ані штани до Царства Божого не ведуть.